Це одна із відвідувачок, яка вирішила скористатися безоплатним експрес-аналізом на визначення рівня глюкози в крові. Сьогодні в Хмельницькому облаштували 10 локацій, де будь-хто міг здати аналіз. У місті Хмельницькому ми також сьогодні, завтра, і комунальна аптека «Віола» почала з понеділка, проводимо вимірювання цукру крові за допомогою глюкометрів експрес-методом для того, щоб у людей, у яких будуть підвищені показники крові, скерувати на подальше обстеження, на консультацію, власне, до лікарів сімейних або до лікарів-ендокринологів. Хмельничанка Тетяна Москальчук каже, що про соціальну акцію дізналася заздалегідь і вирішила це зробити без направлення з поліклініки та черги. Сьогодні прийшла в аптеку перевірити свій рівень цукру в крові. Гарна нагода, може кожен прийти, обстежитися, тому що цукровий діабет – таке захворювання, яке може з'явитися ні звідки. Варто добре стежити за своїм раціоном і після аналізів я вже впевнена, що зі мною все гаразд. За словами заступника міського управління охорони здоров'я, у місті зафіксовано 12,5 тисяч хмельничан з підвищеним рівнем цукру в крові, з яких 2 тисячі на щодень застосовують лікування препаратом інсулін. В Україні є на деяких територіях проблеми з забезпеченням препаратом інсуліну. У місті Хмельницькому орієнтовно до 11 мільйонів коштів виділено з різних бюджетів, в тому числі і з обласного, в тому числі і з міського бюджету, коли нам це необхідно було, коли не вистачало коштів субвенції, міський бюджет добавив 1,4 мільйона для забезпечення препаратами інсуліну. Таблетовані препарати фінансуються з двох джерел – державна урядова програма «Доступні ліки» та з міського бюджету. Про це повідомила Людмила Слободяник. Сьогодні Всесвітній день цукрового діабету, сьогодні у нас проводиться акція по всіх амбулаторіях. Центр, у нас 12 амбулаторій, в кожній амбулаторії ми маємо свої глюкометри, маємо смужки до глюкометрів. І сьогодні у всіх амбулаторіях проводиться акція по вимірюванню глюкози крові. І відповідно до цієї акції людям даються рекомендації в залежності від рівня цукру. І в більшості випадків є вимірення цукру, ми надше серце вимірюємо. Ну, є такі пацієнти, які вже поснідали, то ми стараємося робити рівень цукру, так як в загальному світі, через 2 години після сніданку. Ігор Самолюк каже, що збудниками цукрового діабету може бути не лише зловживання солодощами, а й генетичні фактори та надлишкова вага. Тому здати аналіз на глюкозу варто кожному. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.